на 777 пригоди всім. Дональд Трамп заявив про готовність підтримати допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Чи означатиме це, що законопроєкт можуть ухвалити вже найближчим часом? В чому причина зміни настроїв? Про це поговоримо з нашим експертом вже цієї інформаційної години. Мене звати Альбіна Підгірняк, триває марафон 24-го каналу. Ну і, як я й обіцяла, розпочинаємо із ситуації на Близькому Сході. Можлива ескалація конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Низка країн застерігає своїх громадян від поїздок до Ізраїлю та Ірану. А тих, хто нині перебувають в зазначених країнах, просять виїхати. Ось що, до прикладу, відзначають в німецькому відомстві. Там наголошують на необхідності покинути Іран та не відвідувати Ізраїль, Іран та Ліван. Існує попередження щодо поїздок до Ірану, Ізраїлю та палестинських територій. А щодо Ірану німців також просять покинути країну. Можлива ескалація також може призвести до значних обмежень в авіасполученні. Це те, про що говорять у польському відомстві. Ну і давайте взагалі послухаємо, як просять свої, про що говорять власне польське відомство, до чого закликає своїх громадян, що сказали в польському МЗС. Можлива ескалація може призвести до значних обмежень у авіасполученні та неможливості перетину наземних пунктів пропуску. Ми закликаємо людей, які зараз перебувають в Ізраїлі та на окупованих палестинських територіях, розглянути, чи справді необхідне їхнє подальше перебування. Ну і також з відповідними закликами Сполучені Штати звернулися до своїх громадян, проте не лише із закликами, тому що Сполучені Штати, вони нині застерегли Іран до від відповідної ескалації. Зокрема, президент Сполучених Штатів Джо Байден нещодавно сказав, що не варто. Одним словом, він сказав «don't». Давайте послухаємо відомство Сполучених Штатів. З міркувань безпеки урядовим службовцям США та членам їхніх сімей заборонено виїжджати за межі Тель-Авіва, включаючи Герцлію, Нетанію та Евен-Єгуду, Єрусалиму і Беер-Шеви, до подальших розпоряджень. Урядовий персонал США має право на транзитний проїзд між цими трьома районами для особистих поїздок. Ну і також долучилися до ось цих закликів Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Бахрейн. Вони також сказали, наказали своїм громадянам покинути Ізраїль, покинути Іран, не рекомендують їздити до Лівану. Ну і я нагадаю, що це така, знаєте, ось про цю ескалацію говорили вже досить давно. І говорили про неї, про цю підготовку Ірану до атаки на Ізраїль досить давно. Проте нині ситуація, знаєте, така стала максимально напруженою. Зараз є інформація про те, що Міністерство оборони Сполучених Штатів вирішило перекинути додаткові сили та засоби саме на близький регіон. І вони наголосили на тому, що в разі, якщо Іран почне хоча б якусь ескалацію, вони будуть перехоплювати снаряди. Ну і бачимо, що також Джо Байден відзначив, що він не може зараз розголошувати всієї інформації, яка йому відома, яка відома розвідці. Проте він вкотре наголосив людей бути обережними. Ну і багато країн, низка країн просить своїх громадян не виїжджати навіть за межі Тель-Авіву. Якоїсь конкретнішої інформації поки що немає. Проте Байден вкотре наголосив, що попри якісь розбіжності, які були під час ось цього конфлікту між Ізраїлем та Хамасом, все ж таки Сполучені Штати, вони залишаються віддані захисту Ізраїлю. І Байден відзначив, що вони підтримають Ізраїль, допоможуть захистити Ізраїль, і Іран успіху не досягне. Будь-яку зброю, яка буде запущена в бік Ізраїлю, як я вже сказала, Сполучені Штати намагатимуться перехопити. Про це, зокрема, заявляє і CNN. Ну і чому ми зараз так багато говоримо, насправді, про можливий конфлікт на Близькому Сході, тому що він є важливий і для нас. Зокрема, ось ця ескалація, вона може серйозно повпливати на підтримку наших партнерів, зокрема, ось підтримку війни в Україні.
Ну і бачимо, що зараз в той же час вже є якісь певні зрушення саме у допомозі від Сполучених Штатів, тому що Трамп відзначив, що може все ж таки він підтримати допомогу для України, проте це може бути лише у вигляді кредиту. Майк Джонсон відвідав Трампа, він був спершу з офіційним візитом в Білому домі, це було напередодні, в п'ятницю, я нагадаю, обговорили там цей проєкт підтримки України, Ізраїлю і Тайваню на 95 мільярдів, який підтримав Сенат. Ну, після цього Майк Джонсон поїхав до Трампа. Тобто він виступає, знаєте, таким собі посередником і вкотре наголошує на те, що має бути обов'язково двопартійна підтримка цього законопроєкту. Трамп скептично, просто місяцями він скептично висловлювався щодо ось цього пакету допомоги для України. Він стверджував, що важливіші інтереси Сполучених Штатів і відповідальність підтримки України має лягти все ж таки на Європу. Попри це, зараз от бачимо зовсім іншу риторику Трампа. Він говорить, що він змінив свою думку з огляду на можливу ескалацію конфлікту в Ізраїлі. І хоча Марджорі Тейлор Грін, це конгресвумен, трампістка, також, власне, вона нещодавно, я нагадаю, чим Тейлор Грін вона відома, вона подала резолюцію щодо висловлення вотуму довіри Майку Джонсону. Вона категорично проти допомоги для України, вона заявляє про те, що я зараз зацитую просто, що Майк Джонсон, він швидше за все прив'яже допомогу Ізраїлю 60 мільярдів доларів для України вже наступного тижня після того, як Ізраїль вже зазнає нападу з боку Ірану, щоб чинити тиск на членів Конгресу з метою фінансування України. Тобто бачимо, що Тейлор Грін, вона категорично проти допомоги для України, і вона відзначила, що Джонсон міг би не виносити допомогу для Ізраїлю, де зараз от може відбутися конфлікт між Ізраїлем і Іраном, а все ж таки винести її окремо, тобто відняти допомогу Ізраїлю з цього спільного пакету і винести її окремо, і це була би абсолютно підтримка двопартійна. Проте Майк Джонсон все ж таки намагається досягти якогось консенсусу, і ось той законопроєкт, який не можуть ухвалити вже півроку, він все ж таки, сподіваємося, що він буде винесений і буде ухвалений в тому вигляді, в якому його підтримав Сенат. Проте те, що говорить зараз Трамп, він говорить про позику. Позика – це абсолютно новий законопроєкт. Це законопроєкт, який не підтриманий ще в Сенаті. І цей законопроєкт, він має бути проголосований. І для того, аби він був проголосований, його потрібно винести спершу, як я вже сказала, в Сенаті, потім його передавати в Палату представників. Це час. Навіть якщо він буде ухвалений, то це забере більше часу, ніж якщо все ж таки винесуть ось цей пакет підтримки, який вже проголосований в Сенаті. Сподіваємося все ж таки, що Джонсон домовиться про той пакет підтримки, який потрібен нам більше, я маю на увазі той, що вже проголосований в Сенаті, той, що йде не у вигляді кредиту. Ну і проте позиція Трампу поки що говорить про все ж таки про умови кредитування. Він говорить про те, що подарунків більше не буде. Ну і те, що зараз говорить The Wall Street Journal, така, знаєте, досить цікава вийшла стаття нещодавно. Wall Street Journal відзначає, що Трамп і Байден в своїх поглядах щодо України, щодо закінчення цієї війни, вони не надто різняться. Ось що пише видання. Заморожений варіант розвитку подій в корейському стилі, можливо, і був метою Байдена від самого початку. А тепер виходить репортаж Washington Post, який докладно описує секретний план Дональда Трампа, який, по суті, говорить про те саме. Тобто, ну, ви знаєте, заморожений конфлікт – це от те, що для України взагалі не є варіантом. Це, про це говорить і наше військове керівництво. Зокрема, наша ціль – вийти на кордони 91-го року, і інших варіантів для нас нині немає.
Які є реальні варіанти? Про це також пропоную поговорити. До нашого ефіру зовсім скоро долучиться Ігор Челенко, це політолог та керівник Центру аналізу і стратегії. І, зокрема, от наскільки зараз може змінитися ситуація, зовнішньополітична ситуація, якщо все ж таки ми можемо очікувати, що все ж таки Ізраїль може отримати свою допомогу окремим пакетом. Так це чи ні, поговоримо з Ігорем Челенко, політологом, керівником Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні! Героям слава! На вашу думку, от війна на Близькому Сході, як вона вплине на перерозподіл сил у світі і, зокрема, на війну в Україні? Ну, станом на сьогодні ситуативно, якщо дійсно Іран розпочне ті дії, які, як кажуть, американські розвідки все-таки почне пряму агресію проти Ізраїлю, то я думаю, що в короткостроковій перспективі, насправді, як це не дивно, але б могло дійсно стати фактором прийняття допомоги, комплексної допомоги, відповідно, Ізраїлю, Україні, Тайваню, те, що вже чекає, ну, фактично, з лютого місяця після прийняття Сенату. Не дивлячись на всі ті перемовини Майка Джонсона з Трампом і заяви Трампа, що, ну, нехай вже буде Україна, там, отримає допомогу, але там в вигляді позики, насправді, питання тут часу. От реально питання часу вкрай важливе. І те, що можна зробити найоперативніше, це просто поставити на голосування сенатський пакет, отой на 95 мільярдів, і його прийняти. Але якщо говорити загалом, ну, в більш віддаленій перспективі, то, звичайно, війна або агресія, можлива агресія Ірану проти Ізраїлю, вона може нас вести до певної великої угоди між різними полярностями зараз. Ми розуміємо, що в світі формується двополярний світ, де на одній шальці терезів Сполучені Штати, але які зараз активно починають просідати в геополітиці. Ну і з іншої сторони, звичайно, це питання Китаю. Тому це, знаєте, двополярний світ може вкрай швидко перерости в багатополярний, де ми побачимо оцю велику угоду за участю різних сторін, там Китай, Франція, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати, ще різні, різні актори на міжнародній арені. Але тим не менш, це якраз показує, що оця політика ескалації в різних частинах світу, вона веде дійсно до вкрай серйозного переділу сфер впливу в світі і повного завершення, ну, фактично, того, що ми мали як пост холодної війни. Дійсно, зараз ми будемо мати нове розшарування, яке матиме своє певне оформлення. І Україна має в цій ситуації, звичайно, відстояти власний інтерес, а не бути об'єктом виключно цих перемовин. І тут головне відстояти тему, що все про Україну виключно за участю України, і інакше просто бути не може. Тому що ми бачимо, що вкидаються різні там ці або проекти угод, договорів, це обговорюється в засобах масової інформації, різні варіації, і, ну, по факту там корейські сценарії, або там німецькі сценарії, різні варіації, але знову ж таки, питання вічно стоїть в тому, а де тут для України, де її інтерес? І ми його маємо ставити, звичайно, на передній план. І зрозуміло, що ми своїх стратегічних цілей не змінюємо. Ні в цій війні, ні загалом з точки зору нашого подальшого розвитку і зближення із західним світом. Так.
Пане Ігоре, лунає зараз повітряна тривога, зокрема і в Києві. Бачимо зараз, що пів України червона, Київська, Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Миколаївська області. Багато областей зараз червоні. Бачите мапу на своїх екранах. Будь ласка, пройдіть в укриття, тому що повідомляють пабліки, що ракетна небезпека, і це надзвичайно важливо. Є інформація про те, що є небезпека застосування балістики великої дальності із півночі. Будь ласка, будьте обережними. Триває ефір 24-го каналу, проте продовжуйте його, будь ласка, дивитися вже в укриттях. Пане Ігоре, якщо говорити все ж таки про те, що ви говорите зараз, от конфлікт на Близькому Сході, я не бачу якихось серйозних викликів для України в цьому випадку. Тобто, навпаки, ви говорите про те, що це може стати таким собі поштовхом для наших партнерів активізуватися ще більше. Правильно я вас розумію? Так, тому що якраз завдяки тому, що наприкінці минулого року, коли, власне, піднімалася тема, ну, завдяки тому, що Білий Дім тоді зв'язав тему Ізраїлю, Тайваню, ми йдемо в пакеті. І розідрання зараз цього питання негативно буде відзначено всіма партнерами Сполучених Штатів. І ми це маємо прекрасно усвідомлювати. Зверніть увагу, там виступи Японії, там МЗС з Тайваню, з Ізраїлю те саме. Ну, тобто, багато хто зараз прямо говорить Сполученим Штатам, та прийміть ви вже той пакет. Всі вже дивляться, вже ж неможливо. І тут якраз, хто є лакмусовим папірцем? Ну, власне, що? Україна. Дійсно, відношення до України в даному випадку і виділення відповідної допомоги. Тут уже навіть Ізраїль не говорить, або там той же Тайвань, про свій інтерес, або та ж Японія. Ні, вони кажуть, ну, зробіть Україні, бо всі спостерігають і відповідно будуть переоцінювати стабільність, надійність двосторонніх вже відносин зі Сполученими Штатами. Тому якраз, як це не дивно дійсно, але ескалація на Близькому Сході, яку може спричинити Іран зараз, ну ми бачимо там захоплення вже торгового судна ізраїльського там під прапором іншої країни, але тим не менш Іран зараз бере мій курс на першу ескалацію. Все рівно це дійсно, це може зараз допомогти нарешті прийняти цей пакет допомоги. Але це все рівно, для нас це життєво необхідно, але якщо виходити на загальносвітові рамки, на планетарний цей горизонт, то питання, я ж кажу, тут цікаве йде з точки зору того, що, скоріш за все, все-таки Сполучені Штати, вони прогавили вкрай важливий для себе момент. І вже зараз, навіть якщо і буде виділена ця допомога, їм буде набагато важче повертати репутацію оцього загальносвітового поліцейського, того, хто може надати допомогу для захисту світової демократії. Репутацію можна здобувати десятками років, а втратити буквально за ці півроку. Тому для самого ж Вашингтону, звичайно, вкрай важливо вже з точки зору перспективи приймати швидкі і зважені рішення, які зможуть повернути необхідну допомогу зараз Україні. Тут знаєте, що цікаво? Багато дуже було в інформаційному просторі такої інформації, що Путіну ця війна на Близькому Сході, вона вигідна і що він намагається якимось чином навпаки от призвести до цієї ескалації. В чому тут в такому випадку якась вигода для Путіна, якщо ми розуміємо, що Іран тоді вже не буде постачати такої кількості допомоги, зокрема Росії, у війні з Україною. Ми також розуміємо, що Китай швидше за все буде розділений в своїй підтримці. Чому Путін зацікавлений? Путін зацікавлений, тому що економічно це вплине реально на підняття вартості нафти. Відповідно, Путін на цьому буде заробляти додатково. Не знищення там українськими спецслужбами російських НПЗ спричиняє щось, як там казали на Заході, а якраз от
ситуація безпосередньо на Близькому Сході, або там те, що ми маємо ситуацію там в Червоному морі. Тобто це спричиняє дійсно зараз такий фактор якраз висхідного тренду з точки зору котирувань на нафтомарки Brent, Вітя і так далі. Знову ж таки, Путін, він же ж і кремлівський режим загалом, а вони активно вкладаються роками, десятками років для того, щоб підтримувати різні терористичні режими. Вони співпрацюють активно з Хезболою. Вони надсилали інструкторів для Хамасу і зараз активно підтримують Хамас. Так само вони будуть підтримувати Іран. Так, вони вже технології зараз необхідні для себе отримали. І це ж в Єлабузі, цей же ж завод з виробництва шахедів. Тобто вони отримали необхідну тактичну допомогу. Але з точки зору стратегії, вони зараз будуть намагатися, ну, по-перше, те, що я вже сказав, зняти економічні вершки для себе, а другий момент – показати себе миротворцями. Оце зараз найгірше для України, бо Путін на різних театрах виходить якраз з миротворчою риторикою. Це відбувається зараз на Близькому Сході, якраз у зв'язку з комунікацією цією з різними там ісламськими цими організаціями. Те саме відбувається зараз, наприклад, в варіанті Придністров'я один в один. От подивіться, що от чому реінкарнується зараз в медійці формула 5+2? Для того, щоб якраз Росія була посередником. І вони це роблять, показуючи, що, ну от розумієте ж, ситуація в світі складна і так далі. Тобто, таким чином розмивається загальна агресія, те, що було зроблено і робиться зараз далі в Україні, енергетичний геноцид, ну і фактично реальний геноцид, те, що відбувається, і очевидно, буде посилюватись подальша агресія вже там на початку червня. Ми розуміємо, що і 300 тисяч зараз планується додатково мобілізувати і, очевидно, посилювати якраз військовий тиск. Тому в цій ситуації Путін робить все, аби показати, що не все так однозначно, і саме в цьому і полягає вся логіка їхньої зараз політики назовні. Не все так однозначно. Це означає, що Путін все ще прагне перемовин, чи до чого тут іде мова? Ну, якщо говорити безпосередньо про український фронт, то, звичайно, по-перше, Путін все-таки дійсно йому потрібна певна пауза з точки зору накопичення подальших ресурсів. Так, він зараз робить все для подальшої ескалації, але ну не можуть тримати такий ритм в довгостроковій перспективі. Дійсно, певна пауза потрібна для того, щоб російський ВПК показав свою силу, а поки що те, що виробляється, ми ж навіть по ракетах бачимо, що безпосередньо тільки виробили, одразу пустили на нашу енергетику і так далі. Тобто не відбувається періоду стратегічного накопичення, у них і так уже там рівень знаходиться цих ракет біля мінімуму. Відповідно, другий момент, який зараз потрібен Путіну, ну, звичайно, це перебити український мирний план. Тому він от чітко, знаєте, тільки оголосили дати Швейцарії, будь ласка, виходить спочатку «Нова газета», легалізує вкид місячної давності про там ідеї нібито Ердогана. І Путін одразу виходить з Лукашенком і розказує, там ви що, ми тільки за, ми там за перемовини. Але це робиться виключно для того, щоб ті успіхи, які ми, Україна, загалом світ і Швейцарія, ті там десятки країн, які вже згодилися брати участь в установчому саміті миру, для того, щоб просто зірвати відповідний захід всередині червня. Тому зараз от такі дві тактичні мети у Путіна, але зрозуміло, що стратегічно він не відмовився сьогодні захищати російський так званий інтерес, в якому він вбачає повне знищення України як такої. Ну, достатньо подивитися на ідеологічні рамки, виписані, здається, 27 березня патріархом Кирилом.
коли вони це опублікували, цілком вже зрозуміло, що це питання вже матиме ну доволі серйозні зміни з точки зору, що Путін не захоче просто так зараз зупинятися, якщо говорити саме про закінчення війни. Ні, це просто пауза, десь заморозка, як вони це вважають. Але в даному випадку зрозуміло, що все рівно Путін не відмовився від своєї ідеї знищення України. Все ж таки, якщо говорити про ось ці Петріот, зараз є інформація про те, що Німеччина нам віддасть третій свій Петріот. Зараз скажу, скільки всього в Німеччині тих Петріотів. Ну, але при цьому бачимо, що Сполучені Штати, і на цьому, зокрема, наголошує Німеччина, що Сполучені Штати із своїх 60 Петріотів, що поки що жодного нам не поставили. Володимир Зеленський відзначив, що подякував Олафу Шольцу за такий результат і відзначив, що це важлива надзвичайна поставка зараз для України. На вашу думку, чому Сполучені Штати бачать, що нині відбувається в Україні, зокрема, ось атака постійно йде по енергетичній інфраструктурі, чому немає ось цього політичного рішення надати Україні необхідні системи Patriot? А їм ще треба кудись дівати застарілі системи Hawk, які вони нам продали на там понад 130 мільйонів доларів, те, що ми бачили протягом тижня ухвалено рішення. Тобто, очевидно, що Штати зараз будуть намагатися передавати Україні більш застарілі засоби протиповітряної оборони. Але, звичайно, час такий, що дійсно цілком логічно було б передати Україні, виходячи із запитів Києва, хоча б 7 комплексів, ну, вже можна казати 6 комплексів завдяки рішенню Німеччини, але тим не менш це треба робити. Як казав пан Кулєба, зараз безпосередньо є вже такі окреслені домовленості щодо декількох комплексів Patriot і одного SAMPT. Тобто Україна безпосередньо зараз, звичайно, потребує, по-перше, посилення установками, але і, звичайно, боєприпас. Сьогодні це питання максимально гостре. І ми бачимо, що наша протиповітряна оборона працює максимально ефективно, але виходячи з наявного ресурсу. І з цим наявним ресурсом є, звичайно, питання. Не так, як видавав аналітик Білту одразу, але, тим не менш, все рівно є питання, тому Сполучені Штати і в цьому моменті могли б показати своє лідерство. Не хочуть передавати, будь ласка, давайте взагалі, от чому зараз забули знову ж таки тему ленд-лізу? Поверніться до ленд-лізу, я думаю, що це підтримує і демократична частина, і республіканська, і тоді навіть такі коштовні системи ППО, як Patriot, які там за мільярд доларів коштують, і без проблем ми зможемо взяти їх в використання, а потім безпосередньо, звичайно, повернемо, бо нам в такій кількості там в поствоєнний час вони просто не будуть потрібні. Те, що зараз хочеться повернутися до пропозиції Трампа, що він говорить, що допомогу для України він підтримує лише у вигляді позики. От зараз про ленд-ліз ви говорите. Це мова про те, що можуть не формувати новий законопроєкт, а просто, власне, постачати нам саме в рамках ленд-лізу. Тобто може Байден знову підписати ось цей ленд-ліз і у нас буде... Ну, просто така собі позика без законопроєкту додаткового. Ні, там законопроєкт потрібен по ленд-лізу, бо він завершився 30 вересня минулого року. Міг бути продовжений, але був виключений з остаточної редакції оборонного бюджету в грудні минулого року. Але ніхто не заважає повернутися до цього питання і повернути актуальність прийнятого в 22-му році документу. Знову ж таки, зараз, коли йшло обговорення, а як же ж модифіковувати пакет для України, в тому числі багато республіканців на внутрішньоамериканську аудиторію самі згадували тему ленд-лізу. Тому це, в принципі, міг би бути ходовий варіант, якби на це погодились, наприклад, у Білому домі. Але у самого Джо Байдена зараз, адміністрації президента, є сьогодні можливості для того, щоб надавати допомогу. Звичайно, це і в рамках тих 4 мільярдів
доларів залишків Пентагону, але загалом там рахували по різних статтях, по різних абсолютно, там десь приблизно до 10 мільярдів доларів ще є сьогодні певний люфт, який можна, в принципі, використати для допомоги Україні безпосередньо зараз. Але поки що ми бачимо, що це політично недоцільно, як це оцінюють, очевидно, з точки зору нинішнього керівництва Білого Дому. Я думаю, що на наступному тижні, звичайно, ще таке потужне вікно можливостей ми матимемо. І дуже добре, як мінімум, те, що Трамп зараз публічно заявив, що він вже не проти дійсно виділення допомоги Україні. Це дуже потужний сигнал. Так, він сказав про позику, але і це може бути модернізовано. Основне те, що Трамп дав сигнал. Він за цю допомогу Україні. І я думаю, що на це будуть орієнтуватися багато республіканців, які зараз, як скаже Трамп, так вони і роблять. Пане Ігоре, дуже дякую вам за нашу з вами розмову. Ігор Чоленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, був гостем цієї інформаційної години. Поговорили про важливе, про можливу ескалацію конфлікту в Ізраїлі та про допомогу від Сполучених Штатів. Цікаву думку висловив пан Ігор, зокрема про те, що дійсно цей конфлікт, він може трішки активізувати наших партнерів, і підтримка буде ухвалюватися швидше. Сподіваємося на це. Зараз я нагадаю, що Україна червона, більшість областей нині перебувають в зоні ризику. Бачимо карту, ракетна небезпека зараз в червоних областях. Будь ласка, пройдіть в укриття і бережіть себе, тому що окупанти, вони не зупиняються, зокрема, обстрілюють Харківщину просто без перестанку. При цьому мер міста Ігор Терехов, він відзначив, що росіяни, вони хочуть, аби Харків не жив своїм життям, аби люди боялися займатися звичайними буденними справами, бо ж в будь-який момент може прилетіти. Відновлювати також власне місто, аби люди не бачили в цьому сенсу, це те, чого власне намагаються досягти окупанти. Попри ось ці постійні обстріли, відключення світла, жодного масового відтоку людей не спостерігається. Ба більше, Ігор Терехов переконаний, що 95% тих, хто виїхав після завершення війни, повернуться додому. От більше про ситуацію на Харківщині я пропоную просто зараз дізнатися від Анни Черненко, кореспондентки з Харкова. Аню, я тебе вітаю. Бачу, що Харківщина також червона. Чи перебуваєш ти в безпеці? І про ситуацію розкажи, будь ласка. Доброго дня, я поруч з укриттям, скажімо так. На жаль, в умовах, коли повітряні тривоги настільки часті, зокрема в Харкові, в Харківській області, дуже важко бути саме в укриттях, перебувати весь той час, коли лунає тривога. Але щойно з'являються повідомлення про те, що загроза є безпосередньо для області чи безпосередньо для міста, коли вона так більш локально, скажімо так, повідомляється, то тоді, звісно, ми намагаємося спускатися в укриття. Але дуже часто це відбувається вже тільки, коли лунають вибухи поруч, чи ми чуємо якийсь безпілотник над головою, тоді це дійсно, скажімо так, пришвидшує наші рухи, якби це не звучало. В місті ця ніч пройшла тихо, але, на жаль, вже сьогодні зранку була обстріляна Куп'янщина, Куп'янський район. Буквально цей день і вчорашній день росіяни прямо таки загострили, скажімо так, удари з безпілотників чи з дронів, скидання боєприпасів по цивільним машинам. Таке було в Вовчанську кілька днів тому, і таке сьогодні сталося, коли росіяни скинули з FPV-дрона снаряд на машину швидкої. Постраждав водій екстренки, 58-річний чоловік, саме їхав з бригадою до Петропавлівки. Це село на лінії розмежування, скажімо так, на лінії фронту, дуже небезпечна територія. Бригади їхали на виклик, коли по ним цілеспрямовано вгатили снарядом. І окрім того, вчора була подібна історія, лише не з машиною швидкою, а з цивільною автівкою, коли теж скинули снаряд. Це в нас був
Це в нас був, пробачте, зараз населений пункт, це в нас був Вовчанськ. І, до речі, от цей ВОК скинутий, там так само є поранена людина, цивільний 63-річний чоловік. Вовчанськ, до речі, вчора був двічі під обстрілами. Якщо ми от говоримо вже про вчорашню добу, то 11 людей були поранені. Дуже велика цифра, насправді. Таке буває, коли є якісь масштабні обстріли по Харкову, наприклад, коли одразу багато людей поранені. Але тут ми маємо просто десяток населених пунктів, в яких були поранені люди. І от наймасовіший інцидент, назвемо це так, стався в такому районі село Шестакове, коли з безпілотника вдарили по людям, що працювали в полі. Троє чоловіків поранені, у них складні травми, це і вибухові, це і осколкові, їх доправили до лікарні. Тобто теж ми бачимо цілеспрямований удар по цивільним, які просто або от їдуть десь, або працюють. Це, до речі, вже не перший удар, коли по працюючим в полі гатять. До того, це був удар ракетою взагалі і була жертва. І окрім цих 11 поранених, я хочу сказати, що вчора ми мали і вбиту людину. Це в нас Куп'янськ-Вузловий, коли з ураганів росіяни обстріляли приватний сектор і загинув 65-річний чоловік. Це от як невеличкий підсумок вчорашньої складної доби і вже сьогоднішніх ударів зранку по Куп'янщині, як я раніше назвала. Я ж хочу сьогодні трошки ще, окрім оперативної ситуації, розказати про енергетику. Ми всі розуміємо, що ситуація в цій галузі, вона дуже важка, і Харківська область продовжує жити з графіком відключень. Зокрема, у нас погодинні знеструмлення, вони стосуються в і Харкова, і області. 61 населений пункт в області стосується цього. По годині графіки ми щораз говоримо зі слів, які передають з повідомлення, які передають. То буває так, що не співпадають з тим графіком, який заявлено, але це через аварійні якісь відключення. І я пропоную показати невеличке відео з одного з енергетичних об'єктів Харкова. З міркувань безпеки ми не будемо називати, що це за об'єкт. От це один з останніх обстрілів відбувся по цьому енергетичному об'єкту. Ми бачимо, наскільки він пошкоджений, але одразу хочу сказати, попри всі руйнування, працюють на місцях і наші рятувальники, якщо це потрібно, вони продовжують розбирати завали. І одразу ж енергетики, які намагаються проаналізувати і зрозуміти, як все це відбудовувати. Працюють в режимі великого такого морального навантаження, це правда, тому що знімальна група, яка працювала тут, поруч із ними, кожна повітряна тривога, а їх, повторюся, дуже багато, і іноді вони тривають не просто там півгодини чи годину, а кілька годин. Роботи перериваються, і люди йдуть в укриття, люди поспішають в укриття, тому що це безпека. Ми пам'ятаємо про те, що є не тільки повторні, а іноді навіть і три хвилі ударів по об'єктам, по яким росіяни б'ють, от як трагедія, коли загинули наші троє ДСНСників. І так само це стосується об'єктів критичної інфраструктури. Але попри це енергетики дійсно 24/7 вони на цих об'єктах, вони роблять максимум, щоб ми були зі світлом. І нагадаю, що навіть попри останні удари, після блекауту були ще кілька ударів по місту, по об'єктам міським, по об'єктам області, все одно максимум робиться для того, щоб в місті працював метрополітен, частково наземний електро транспорт і намагаються теж скоротити відключення енергетики саме в місті і в області. Я пропоную послухати наших енергетиків, але на початку, перед тим, як вони певну інформацію донесуть про стан енергетики, просто подивитися, як чергова лунає повітряна тривога біля такого об'єкту, як люди поспішають прервати роботу, щоб просто вберегти своє життя, але потім повертаються на ремонт. Расцениваем степень повреждения, ищем узлы для замены, комплектующие мешают воздушной тревоге. Это занимает очень много времени, тратим на беготню там за проходную в убежище. И
прерывают технологический процесс. Обстановка в Харькове и до 22 числа была достаточно сложная с точки зрения энергоснабжения. После 22 числа, после нанесения ударов по объектам критической инфраструктуры, энергообъектам, которые занимаются передачей электроэнергии, ситуация сложилась очень-очень сложная. Да, наши люди работают над восстановлением этих объектов, работают круглосуточно. Персонал очень давно находится в таких условиях, поэтому вопросов не возникает, что необходимо сделать для того, чтобы обеспечить город Харьков электроэнергией в самые короткие сроки. Количество прилетов, которые осуществлялись по конкретным объектам Харьковщины, на данный момент, наверное, переваливает за штук, наверное, за 50 за все это время. Последний удар был одним из самых тяжелых. Разрушены были ключевые с точки зрения энергетики объекты, это автотрансформаторы, без которых передача электроэнергии невозможна. Для восстановления того, что было разрушено 22 числа, понадобится достаточно большое количество времени, это говорим мы о месяцах, ну и очень большие ресурсы для того, чтобы это восстановить. В последнюю атаку, слава богу, персонал не пострадал. Достаточно тяжелая обстановка с выполнением ремонтных работ, да, бесконечные тревоги, бесконечные прилеты продолжаются по нашим объектам. Это очень негативно влияет на проводимую работу. Ну, как мы считаем, это наш фронт, мы делаем все, что возможно. Такий великий фрагмент інтерв'ю, але дуже хотілося, щоб і почули наші глядачі, от що енергетики думають про ситуацію, що дійсно їм складно, і що кожне відключення – це не значить, що там хтось зупинив роботу. Робота продовжується, вона велика, вона масштабна, вона коштовна, вартісна. І от хочу окремо зазначити, що днями відбувся конгрес місцевих та регіональної влади, місцевої та регіональної влади, і на ньому дуже велике питання приділялося саме енергетичній сфері, енергетичній безпеці Харкова, Харківської області. І от за словами Терехова, який коментував це засідання, харківський міський голова, який коментував це засідання, цей великий такий масштабний захід, то держава готова підтримувати Харків. Ми розуміємо, що літо ще попереду, але вже треба думати про опалювальний сезон. І, зокрема, багато експертів говорять про те, що люди мають замислитися теж, як убезпечувати, да, от свій нормальний побут в умовах осені, умовах зими. І, за словами Терехова, було відзначено, що держава буде допомагати, зокрема, генераторами для багатоповерхівок, мобільними ТЕЦ і також установками екогенераційними. Тобто вже зараз розмірковують, як ще, окрім централізованих енергетичних таких вузлів великих, як передавати електрику, передавати тепло і забезпечувати життя міста. Харків, дійсно, як ви от сказали перед початком нашої розмови, він продовжує жити, в ньому більше мільйона мешканців. Частково це люди з області, які переїхали, частково це ті, хто повернулися з вимушеної евакуації назад в місто. Тут дуже багато родин з дітками і зовні місто живе і таке воно нагадує великий мурашник. Але це не означає, що тут жити, скажімо так, легко, якщо ми говоримо про побут чи моральний стан, бо тривоги і дуже багато вибухів. Іноді буває так, що от як останній, хочеться вірити, що останній такий масований удар був по місту, коли за ніч пролунало більше десятка ударів. І чули це в кожному куточку міста. Тому життя тут продовжується, воно, звісно, складне, але ми бачимо, що кожен на своєму місці працює. Зокрема, от як ми показали, працюють потужні енергетики. Аню, дуже дякую за роботу тобі, за роботу всім харків'янам, енергетикам. Безумовно, Анна Черненко, кореспондентка з Харкова, про ситуацію на Харківщині. Складна ситуація, навіть складно уявити, яка, тому що
Харківщина просто під постійними обстрілами. І люди там, направду, незламні. Тобто ми бачимо, що, як Аня сказала, Харків і регіон, область загалом продовжує своє життя, люди роблять свою роботу попри постійний оцей російський терор. О 17.20 з'являться в цій студії вже мої колеги. Я з вами прощаюся, проте ви залишайтеся із 24-м.